Салям алейкум, в ефірі програма «Гюнуль-Гюнуль-Ден». Гості нашої сьогоднішньої програми – дослідниця традиції української культури, спеціаліст міжнародних комунікацій Маріна Собатюк. Салям алейкум всім, хто нас дивиться. Салям алейкум. Рада тебе вітати, рада тебе бачити, Маріна. З Мариною ми взагалі дуже давно знайомі. Маріна, вона не тільки гарний і професійний спеціаліст, вона ще моя подруга. Ми в місті навчалися, тому я дуже рада тебе бачити і дуже рада почати цю програму, тому що нам є о чому поговорити і тому починаємо. Вітаю, Альмаз. До речі, треба дописати, що ти теж не тільки ведуча, а ще й експерт з міжнародних комунікацій, однозначно, в сфері телебачення. Був такий досвід. Маріна, ти досліджуєш українську культуру, і я спостерігаю за всіма твоїми роботами, і мені дуже цікаво, чому культура стала для тебе пріоритетним? Це, напевно, від душі. Це, мені здається, взагалі, що це моє покликання. Якось так з дитинства почалося. Я сама родом Житомирської області, Ужгородський район, народилася в селі, і там більше були в нас традиції українські. І я спостерігала за традиціями, як, наприклад, відбувається Івана Купала, як ставляться 12 страв пісних на Різдво. І я почала впроваджувати це вже і своє сучасне життя, і зберігати ці культурні і традиційні моменти. І воно дуже близьке для мене. А ми знаємо, в чому людина близька і що їй до серця, то тим більше вона в цьому розкривається. Взагалі, раджу всім, що ми, мені здається, в цей світ прийшли з певною місією, і треба її просто зрозуміти. Мені здається, що моя місія – популяризувати українську культуру. Як тільки я потрапляю в цю таку течію, я одразу розкриваюся. І це йде від серця, від душі. Тому я це обрала. Ну і, звісно, мені ще подобається піар, комунікації, і це гарне поєднання, тому що вміла готувати, не вміла продавати, є така гарна українська приказка, то я якраз вмію і популяризувати, не тільки там і готувати традиційні страви, а маю на увазі культурні моменти прославляти українські. Це від серця. А як ти вважаєш, а як культура впливає на соціальні зміни суспільства? Дуже. Я хочу почати з такої тематики, трошки культуру перевернути в русло ідентичності. От є в нас, що таке ідентичність? Та? Це такі маркери, якими ми відомі в світі, і не тільки в світі, маркируємося, що ми українці. От, наприклад, поїдемо десь за кордон і скажемо, ми, українці, відрізняємося чим? Мовами. Та? Якщо більш таке глобальне, почуттями свободи, гідності, своїми культурною своєю спадщиною. Це як українці, це вишиванка, зокрема, там, якщо культура приготування страв, то зараз про це ми пізніше, впевнено, поговоримо, борщ, який ми популяризуємо. Тобто, треба виділити ті ключові маркери ідентичності, за якими будуть казати, о, це українець, та? Або ще жінки українські, так як і кримські татарки, вони красиві. Теж будуть казати, це українка, зовнішність така красива. Та? І ось ці маркери треба популяризувати. Культурні цінності. Дуже, що об'єднуючим фактором для всіх народів, це є культура. І культура – це об'єднання. Та? Якщо ми будемо навіть з іншими народами світу об'єднуватися через культурні моменти, то ми будемо з'єднуватися, тобто не сваритися. Для мене культура – це об'єднуючий фактор, перш за все. Це дуже важливо, але чомусь ми в нас немає можливості, у влади немає можливості вкладати в культуру, і ми дуже мало звертаємо на розвиток культури, дуже мало уваги. Чому так? Ну, можливо, останні 5 років чомусь, можливо, в мене такий кругосвіт, він широкий насправді, але мені здається, що вже ні, що звертають увагу на культурні моменти. І влада звертає. Просто, як ми говорили до ефіру, є певні бюрократичні процеси, бо я тут і на стороні влади, оскільки я працювала 5 років у Міністерстві інформаційної політики України, я знаю, як мовити цю кухню зсередини. І не можна там казати, нічого не роблять, бо цей бюрократичний процес, він займає дуже багато часу. І люди там виснажуються, дай Бог, добре. Та? А громадськість
свого боку вона повинна робити заходи, які популяризують культурні цінності, культурні моменти певної держави. І оця синергія роботи держави і громадськості тільки в парі, в домовленості вона дає хороші результати. Влада повинна забезпечувати і грантовими можливостями, і грошами, і бюрократичним супроводом, в деяких моментах популяризацією, а громадськість повинна подавати ініціативи, досліджувати, організовувати заходи. Я говорю і про піар-агенції. І ось і бізнес тут теж може підключатися. І оця синергія, спільна робота, ініціативність, вона й дасть хороші результати. Не можна казати якщо ми будемо говорити, влада не робить, громадськість не робить, то нічого не буде робитися. Я взагалі людина дуже позитивна. Я за позитивні моменти. Треба казати, той робить, виділяти хороше, той робить, і ти робиш, і ти. І коли, як то кажуть, мама на свалі, ти робити щось хочеться. І це працює на 100%. Тут зачіпаю кейс. Я ще є співзасновницею громадської організації «Інститут культури України», яка вже існує 3-й рік, і ми подали борщ до ЮНЕСКО. Я, по-перше, вітаю всіх кримських татар з тим, що Оранек зафіксований як нематеріальну культурну спадщину ЮНЕСКО. І ваша Есма Аджієва, вона стала нашим консультантом на шляху подання борщу до ЮНЕСКо. Ми вже зробили весь пакет і вже даємо після вашого розгляду наш борщ теж на розгляд. Бо раз на 3 роки можемо подавати один елемент від певної країни. Але повертаюся до теми, що борщ, він теж таким був, десь лежав в інформаційному полі, що це треба популяризувати, але дуже тихенько. Я пам'ятаю, у 2018 році ще прийшов лист від Поплавського, теж в нього є, напевно, громадська організація, вони хотіли подавати борщ Бориспільською сільською радою чи районною, не згадаю зараз, можу помилятися. І мене просили прокоментувати, наскільки працює це якась така кармічний момент, цей момент, чи можна подавати борщ. І якось воно це загубилося. Через 3 роки ми зустрілися з Євгеном Клопотенко, який вже цю ініціативу підняв на поверхню і каже: Марина, знаєш, що можемо зробити разом, давай подавати борщ до ЮНЕСКО. Кажу, давай. Втворили інститут. І ми, як громадська організація, повертаючись до цього питання твого, ми були потужним ініціатором. Ми стукали всі двері. Це важко енергетично дуже сильно. Руки можуть зупинитися на всіх моментах. Треба було знайти і бюджет на це, і партнерів, і зацікавити, і піти в Міністерство культури і інформаційної політики, піти в МЗС. І тільки завдяки людському фактору, завдяки Євгену, як людини, яка знайшла кошти на цей процес і була медійним обличчям, завдяки мені, людині, яка вміла працювати з державними органами влади і не опускала руки, а розуміла їх, що їм важко, і в деяких моментах брала на себе бюрократичну складову. Тільки за рахунок цього вже ми дійшли до етапу, що борщ є в нематеріальній культурній спадщині України, це вже перемога, і ми вже рухаємося на шляху до ЮНЕСКо. Я думаю, обов'язково буде успіх, тому що ти працюєш над цим всім. І буду йти до кінця з Євгеном. Я знаю, що ти будеш йти до кінця. Ти досліджуєш українську культуру. А як ти вважаєш, є щось спільне між кримськотатарською та українською культурою? До речі, дуже цікавий момент. Взагалі, теж зайшли до ефіру, то мене іноді часто не те, що плутають, а порівнюють, питають: ви не кримська татарка? Так, так зайшлася з тобою селям алейкум. Але ні, я дійсно, можливо, нам десь, я не можу весь свій генофонд дослідити, але батьки українці і там покоління, з якими я знайома, вони теж всі родичі українці. Я поспілкувалася перед етером з кримськими татарами, взагалі працювала в парі з Аміне Джапаровою, тобто 5 років, і взагалі вивчала, робила заходи комунікаційні на підтримку і акції, і політв'язнів, і взагалі культурних моментів. 18 травня ми всі кримські татари, тому дещо для себе відмітила певні галочки. Що я бачу? Перш за все, і саме головне, це, що нас об'єднує, це гідність, почуття гідності. Це той момент, який притаманний нам двом. Другий момент, і теж не менш важливим, це те, що ми можемо об'єднуватися. Коли в нас є спільний ворог, який там, в даному випадку посягає на нашу територіальну цілісність, ми теж об'єднуємося. Що я ще помітила? Під час Революції Гідності, досліджуючи цей момент, я бачила, як
кримські татари почали масово переходити говорити українською мовою. Намагаємося. Намагаємо. Але це так. Тут українці більшість не хочуть перейти, не розуміючи. Кажуть, та ви нас примушуєте, та якою хочемо мовою, тому будемо говорити, не розуміючи той момент, що це якраз і ідентичність, це якраз те, що нас вирізняє, і каже, чому ми українці, а не інший народ. І це те, що об'єднує і захищає. І я за це дуже всім дякую. Я трошечки продовжу цю тему про мову, поясню, чому люди свідомі і обирають, які розуміють, що це збереження мови, це збереження територіальної цілісності і нас як нації. І дуже вам велике всім дякую, хто мене зараз дивиться з кримських татар. Я навіть теж сама трошки, кожен українець теж має вивчати кримсько-татарську мову. Тому що це наш корінний народ, і якісь слова ми маємо знати, хоча б привітатися, подякувати, курушкенджа, я пам'ятаю, це слово, якісь баба. Ну, саме такі прості слова, але як буде приємно, якщо ми будемо зберігати і казати, наш корінний народ, я знаю ці слова елементарні, знати кухню. Так от, ми визначили, що об'єднує це почуття гідності, об'єднання. І от під час Революції Гідності дуже сильно кримські татари підтримували, виходили на Майдан, бо вони розуміли, у вас така історія глибока, що це таке втрачати свою територію. Тому через цю генетичну пам'ять ви дуже сильно розумієте, що це таке, і ви допомагали, і спасибі всім велике. І ще я запитала теж, мені сподобалося, що дуже сильно культурно в Міне Джапарової, що пити каву. От культура випивати, пити каву. Хоча це не історична цінність саме українців, але от сучасна Україна, і це у нас за роки незалежності набута культурна цінність, це пити, традиція пити каву. Хоча в кримських татар це більш глибинна традиція. Це теж такий об'єднуючий момент. Вишивка. Прикрашати вишивкою свій одяг. Кримські татарки дуже гарно фест прикрашають вишивкою одяг свій, українці. Спільне в нас те, що кожен елемент у нас має значення. У вас там чоловік, він символізується стополею, в вишивках закодовані елементи. У нас дуб, у вас жінка троянда, у нас там калина і тому подібне. І ось прикрашати одяг свій вишивкою. Далі Оренек, розпис кримсько-татарський. У нас Петриківка, яка теж внесена до нематеріальної культурної спадщини в 2013 році. Історична Петриківка. Це теж об'єднуюче. Якщо взяти і порівняти два розписи, вони між собою досить такі схожі. І так само, як і ви, так і українці, ми прикрашаємо глеки, різні побутові моменти цим розписом. Це те, що спільно в культурі. Культура поведінки, ми виховані, ми можемо привітатися. Культура теж відмічати якісь певні свята, традиції, хоча вони дещо різнорелігійні, але все ж таки є таке в культурі. Навіть релігійно дотримуватися посту. Теж в цьому схожі. Ось родинність. І родина, збиратися родиною. Це спасибі, Ельмас. Це саме теж таке ключове, тому що ідентичність взагалі України і популяризація в світі, що ми гостинні і родинні. Так само наш корінний народ родинні і гостинні. Відвідуючи заклади кримсько-татарської кухні, це така гостинність, це така увага, це така щедрість. Тому що зараз згадую ваші національні страви, їсти захотілося, але це дуже щедрі. Ми і ви дуже щедрі. Тому я дуже багато можу назвати таких спільних маркерів, але це, напевно, такі саме основні. Дуже дякую тобі про це. Ми мусимо говорити, це дуже важливо, тому дуже що кримських татар пізнають після 14-го року. Почали пізнавати, хто це, як вони живуть. Тільки після 14-го року, тому треба про це говорити, і я дуже дякую тобі за підтримку, за таку спільність. І хотіла би ще, для мене дуже важливе таке
Таке запитання. Є русифікація. Ми всі під цим впливом. І в культурі теж. Русифікація є вестернізація. А як це зберегти своє? Між русифікацією і вестернізацією я вибираю українізацію. Ну як? От як зберегти свою культуру? Тому що є дуже потужний вплив російський. Якщо говорити в цих аспектах в напрямку культури, то це популяризація ідентичності. Сюди треба включати, оскільки всюди на порядок денний треба включати і кримсько-татарську культуру. У всю популяризацію українських ідентичностей як корінного народу, і тому що кримські татари – це взагалі люди і міст, які з'єднує Україну з Кримом наразі, якщо погоджуєшся. Звичайно, погоджуюсь. І мені здається, щоб не русифікуватися, у нас минуле таке, що важко забути те, що було, об'єднувало, але саме популяризація елементів, от те, що робить кримсько-татарський народ, зокрема через пісню, от те, що Джамала перемогла на Євробаченні. Заявила взагалі про Крим через кримсько-татарську мову і взагалі про кримських татар у світі. Це дуже сильна складова. Треба продовжувати цей момент. Далі. Той самий Орнек. Я говорю зараз такі приклади відомі, які знають більш-менш всі, можна зануритися в складові, але так буде легше донести інформацію до глядача. Орнек, так, що це дає? Я думаю, ви вже говорили, я повторюся. Внесення цього елементу до спадку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, воно дає те, що всі туристи, які будуть приїздити до України, будуть знати, що це за орнамент. Захочуть купити сувенір в аеропорту з собою додому. Захочуть зайти в якийсь заклад, де буде це намальовано. Захочуть купити той самий глек з розписом, можливо, якийсь верхній одяг. Тому що туристи і будь-який туристичний обмін, він шукає такі маркери ідентичності, щоб щось привести про себе про згадку. І вивчаючи будь-яку країну, ми навіть з тобою, ми завжди дивимося на якісь культурні моменти. І ми, що ж таке знайти, щоб чи з собою привезти, чи розказати, приїхати. Я був в Україні, там є і кримсько-татарська культура, і вона знаменна цим. І тут Джамалою, Орнек і тому подібне. Українська культура знаменна тим самим борщем, вишиванкою і тому подібне. Ну і постатями відомими. Бо іще дуже сильно в мене бекграунд дала мені робота Міністерства інформаційної політики України, тому що довелося вивчати, як українців сприймали до війни і після війни. Ну, залюбки розглядати різні дослідження. Так от, нас там до війни і до Революції Гідності взагалі там знали тільки Шевченко як футболіст, там за такими постатями Шевченко як поет, можливо, а вже потім після Революції Гідності почали Україну, там Руслана, співачка, впізнавати як країну, що йде війна. От спитають, ви знаєте Україну? Так, країна, де йде війна, бо я подорожувала навіть в Японії, і через цю складову тоді мені сказали, що ми знаємо тільки це. Я думаю, боже, як? Не знають про японці, та знають тільки тому, що в нас йде війна. І ми почали на основі цього будувати стратегію, як це виправляти. Тоді почали робити свій брендбук. Ukraine Now, поговоримо про це пізніше. Почали культурні заходи робити, почали звертати увагу на все, на спорт, щоб спортсменів підтримувати. Здавалося б, але людина, вона є брендом. Там і в боях, і боксери, і футболісти, і співаки, вони є бренд-амбасадорами України в світі. Цих людей дуже сильно треба підтримувати. Тому, щоб позбутися русифікації, вестернізації, треба популяризувати своє власне. Знаходити свої ідентичності, такі як вишиванка, Орньок, Петриківка, тим, чим ми історично дуже багаті. Мені б хотілося ще й тут історію підняти Київської Русі. Це настільки цікаво. Такі фестивалі можна робити. Взагалі моя мрія робити фестиваль Київської Русі, так як
в Ріо-де-Жанейро роблять карнавали. Перевдягатися, вдягати ці костюми, відроджувати ці історичні моменти. Земля, територія, популяризувати територію і туризм. У нас є все. Ну, потрібні такі люди, як ти, такі ініціативні, волонтери. Навчитися треба об'єднуватися. От іще більше об'єднуватися. Воно в нас є, але в моменті, коли щось трапляється. Так, щось трапляється, і треба проти когось воювати. Коли більш все вільно, було рівно, то всі не задумувалися над цим. А треба теж, мабуть, пройти цей шлях, щоб в генетиці нас лишилося оця жага популяризувати і відстоювати себе, хто ми, як українці. Я впевнена, більш ніж впевнена. Візьмемо мікрофони, зараз вийдемо на вулицю, спитаємо, чим українець може бути відомим в світі, і ми відрізняється. Хтось піде, хтось розвернеться, хтось назве там, не знаю, боксера Кличка, там Джамалу, чи ще когось із відомостей, Шевченка і футболіста, і все. А не забудуть і про борщ, і про вишиванку, і про Орньок, і про Петриківку, і про мову, і про свободу, і про гостинність, і про землю, і про символіку державну. Це все наші ідентичності. Тому масова або елітарна культурна. Як краще популяризувати культуру? Через масові напрямки або через елітарний? Через всі напрямки. Треба, щоб кожен зайняв свою нішу, і кожен був в ньому спеціаліст. І хотів це робити. Але мені не вистачає, я зараз, напевно, буду дуже просто пояснювати, оскільки я комунікаційник, моя робота складне пояснювати дуже просто, от на рівні дитини. Можливо, діти будуть дивитися, то нехай теж зрозуміють, бо почну говорити складними термінами, переключать. Тому, щоб кожна людина, коли вона робить те, що любить, в неї це виходить, і це виходить в світ. Я люблю культуру, я цим займаюся. Тому і в Міністерстві культури, і громадські організації мають обрати ті ніші, які їм подобаються, і допомагати одному, не критикувати. Критика – це те, що зараз треба прибрати. Як би це не було просто, але все геніальне просто. От саме критику прибрати і допомагати одне одному. От в нас є родина, сім'я, росте донька і хлопчик. Хлопчика більш батьки ганять, а доньку більш хвалять. Так донька досягне більших успіхів, тому що її хвалять на цьому моменті. А на хлопчика треба звернути більшу увагу і теж підхвалювати. І так само нам один одному треба помічати успіху. Кримсько-татарський Орнек став матеріальною культурою. Клас, молодці, пишатися, популяризувати, шарити. Що мені не вистачило в цьому моменті в єдиного піар-складової в Орнек. Більше, щоб людей про це говорили. Якщо навіть з того самого взяти борща, але тут є трошечки, що типу борщ чи Росія там забрати собі, хтось собі, я про це розкажу, тут нема цього, це вигадана і надумана історія, що чийсь борщ, такого бути не може. І от треба робити так, щоб підтримувати один одного і популяризувати Орнек більше, розшарювати, щоб це взяли інфлюенсери, головні люди культурні. Треба було сказати мені і тому самому Євгену Клопотенку, що він розшарив, зробив пост. Мало хто знає про це, що цим треба пишатися. І більше заходів робити, масових заходів. Зараз з пандемією трошки складно в цьому напрямі, але все одно, коли в мене був досвід організації великих таких публічних заходів, як українські амазонки, якщо хтось пам'ятає, «Запроси мене з війни», вони були дуже гарні такі проєкти в тебе були. Так, я тоді зрозуміла. І ти робила все одна? Не можна робити все одною. Я брала на себе саме важко як керівник, контролюючи всі процеси і організаторські, але там були люди, які оформляли документи, писали їх на Прозоро, виставляли на тендери. Це така важка справа. Домовлялися завести, привезти. Це такі ініціативи, волонтерські ініціативи. В державі, коли це був державний проект, то через тендерні закупівлі фінансувалися якісь саме прості винайняти студію чи винайняти сцену, але більше волонтерські, тому що режисери і люди, які виступали, вони на волонтерських засадах долучалися. Не можна все зробити
без волонтерства. Але повертаючись до цього, що цей захід масовий, коли прийшли і сказали, є гендерна рівність, є війна, треба це висвічувати. І виставили це питання на обговорення у міністерстві, як висвічувати. Я як комунікаційник думаю, треба робити такі заходи культурно, ту важку тему в гендерної рівності на війні переоформити в культурний захід. Для чого? Не для того, щоб це дійшло до самого простого глядача, щоб привернути увагу через шоу. Іноді треба в державі робити шоу, бо в нас все через зараз така світ, що все в нас через картинки, через Інстаграм, через сторіс, які 15 хвилин тримають увагу, і це красива картинка. І я розуміла, щоб зайшло це медійно і прийшли телеканали, треба зробити картинку. А тема дуже важка. Що робити? Українські амазонки, жінки з війни, які вийшли на подіум в красивих вишиванках, ідентичних українцям сукнях. І такий був красивий же екран, де вони там на танках їздять, грубо кажучи, в піксельній формі, з гвинтівками і тому подібне. А тут вона виходить, перезуває прямо на сцені берці, на підборі, і така красивенна жінка. І це все, це інформаційний захід. 130 представників ЗМІ акредитувались, щоб на це подивитися, бо власна історія. Чому пішов, чому захищав? Учасниками були і кримські татари, їхні історії. Через танець, «Запроси мене в війни» – це танцювальний проєкт, де військовий запрошував жінку і під пісню він розказував історію з війни. І ми хайтарму танцювали. Тому треба робити так масові заходи, щоб вкладати туди і політичні речі, і стратегічні речі, ідентичні речі. І культура об'єднує. От саме важку дайте мені тему політичну, я її перетворю в культурну. Навіть за майстерністю те саме кримсько-татарську каву розпивати. Але за цим столом круглим збираючись і кримсько-татарську каву розпиваючи, ми обговоримо важкі питання. І цей момент теплоти, традиційності, гарного пригощання, він має дуже хороший крок до того, щоб людину, бо всі ми люди і політики люди, до себе привернути увагу і добитися якогось позитивного результату для своєї країни. Тому традиції і культура всюди. В кабінетах має бути державних, і їздити з брендбуком і з подарунками за кордон. Теж цікаво привезти з собою якісь сувеніри, щоб показати іншим країнам, хто ми такі є, і пізнавати нас за ідентичностями українськими і цінностями. Горіш ти цією темою. Це може багато говорити. Дуже приємно. Зупиняю, якщо треба. Ні, дуже приємно. Мені дуже приємно слухати тебе, тому що є такі люди, котрі втілюють ці проекти. А як ти вважаєш, культура, як звичайний, пересічний громадянин, що може зробити на культурному фронті? В кожного у нас є Інстаграм, в кожного у нас є Фейсбук, в когось є Тік-Ток. Кожен там починається з 10 років і до старості може зробити на своєму рівні дуже багато. Показати, як він традиційно святкує Різдво. Або як у вас традиційно, скажи мені, якесь свято. Там Рамазан, допустимо. Так. Виставити це. Це просто пост, в якому ти розказуєш, як у вас є сімейна традиція і культура цієї традиції. Тобто, у вас є певне накривання стола за певними обрядами і звичаями, подяка своїм рідним, близьким, запрошення до столу гостей, можливо, сусідів, з'їжджаються всі близькі, і ставити хештег. Там Ukraine, Krim Tatars і тому подібне. Крим – це Україна. Саме звичайний громадянин повинен на такому моменті долучатися, розказувати, іноді вдягнути традиційний або головний убір, або вишиванку на якесь свято, є День вишиванки. Підтримувати культурні моменти такі, не бути осторонь, вивчати українську і кримсько-татарські мови, розуміти. І тут я зараз скажу, чому важливо розуміти і спілкуватися українською мовою. Не треба нав'язувати, говори там українською, російською, кримсько-татарською. Будь-в чому змусити людину робити щось не потрібно. Коли ти примушуєш і кажеш або забороняєш, це одразу відраза.
Одразу, згодна з тобою. Наскільки я там можу бути душевною і доброю і підставити одну щоку, коли вдарили в іншу, все одно, коли мені щось забороняють, я буду чинити супротив. Тому м'яка українізація через пісні, через передачі, дякую телеканалу АТР, який теж ми з тобою сьогодні балакаємо українською мовою. Можна і субтитрувати, і все. Привити любов тонкими підходами. Не змушувати. Хтось захоче, хтось не захоче. Коли гарна пісня, навіть закордонна англійська, я колись мову там 7 років чи 8, хоча в нас в школі вивчали німецьку, і захотіла вивчати англійську, тому що мені подобалася закордонна музика англійською мовою. І я казала: мамо, школа моя через 4 кілометри в сусідньому селі, але я піду туди, тому що там вели англійську мову. Тому що мені подобалося, якби так і не здавалося дивним, тоді я не розуміла, що мені це буде потрібно потім дуже сильно на професійному рівні і взагалі, бо подорожуючи світом. Але тоді мені просто захотілося, тому що я хотіла розуміти, про що вони співають. Такими тонкими моментами м'яка українізація і кримсько-татарську мову треба дуже сильно популяризувати. Був хороший проєкт на Кримреалії, здається, от уроки Аліфбе. Пам'ятаю, бачиш, Аліфбе кримсько-татарською мовою. Легко. Якісь інтерактиви, державні. Нас, як правило, дуже люблять дивитися на політиків. От є свята, а у ваші традиційні, релігійні, Верховна Рада зранку вітається кримсько-татарською і слухає гімн, піднімає прапор і поважає. Щоб це відбувалося, так само президент всі. Щоб це відбувалося, потрібно, щоб в кожному відомстві ми запроваджували цю практику, був радник з кримсько-татарської культури, політики. Тобто людина, яка буде вводити ці моменти, представник кримсько-татарського народу, яка буде вводити ці моменти на всіх рівнях. І в нас була така саме представниця ваша яскрава Еміне Джапар, вона була радником з питань Криму, інформаційної реінтеграції Криму і Донбасу вже пізніше. І вона якраз радила, тут треба підтримати свято, тут вдягнути фест, тут записати привітання. Сама приходила, і так кожен має бути в адміністрації президента така людина. Просто підказати. Не може там і Верховна Рада, всі депутати пам'ятати, яке сьогодні свято. Треба, щоб хтось то підказав. І вони залюбки. Культура – це ж це, що розслабляє, об'єднує. Треба, окей, вдягнуть, всі навіть покреативлять, якусь там краваточку, десь ваш символ. І вам, і всім приємно. А як ти вважаєш, культура може бути елементом боротьби? Від зараз стан війни, в нас окуповані території. Тому культура може бути елементом боротьби? Мені б не хотілося, даруйте, мені б не хотілося, щоб це було елементом боротьби. Мені б хотілося, щоб це було елементом об'єднання. Але це насправді підсвідомо, це є елементом боротьби. В такому загальному значенні. Чому? Тому що вже багато, напевно, тавтологія буде. Популяризуючи ідентичності, ми все ж таки боремося. Популяризуючи борщ, ми все ж таки боремося. Популяризуючи кримсько-татарську культуру, ми боремося. Чому? Тому що нас пізнають як цікаву націю. Тому що через культуру подорожують світом, щоб дізнатися історію, там, поїхати, не знаю, ту саму Туреччину, подивитися історичні місця. Так само до нас приїжджають подивитися історичні місця, відвідати культурні місця, скуштувати смачну їжу, притаманну українцям. Дуже добре вводити і страви, і культуру інших країн в закладах, але ще краще, коли будуть заклади в Україні відкриватися сучасної культури. І ця проста робота, вона є боротьбою. Як би це так не звучало дивно. Просто, як це зробити? Я завжди стараюся не говорити, а одразу думати, як це ж зробити? Все починається з голови, з держави. Звертати увагу на це президента, Верховної Ради, уряду, щоб вони десь в нормативних актах зашивали для бізнесу комфортні умови, які
Не змушували знову, не змушували, а просто. Якщо будете більш українські страви вводити в ресторани, або відкривати заклади, де продається українське сувенірне, трошечки зменшувати податок, або накладати менші квоти, коли є мовлення, да, що робила Нацрада і робить, напевно, якщо українською мовою говориш. Не забороняти, не змушувати, просто бонуси. Тебе є вибір. Хочеш, ти вільна людина в вільній країні, але якщо ти будеш це робити, тобі буде простіше. І це, мені здається, саме перший і найпростіший крок. А це можливо? Так, в тебе можливо. Є досвід. Ми це робили. Досвід. Це можливо. Будь-які ініціативи можуть підтримуватися з боку держави. Можна це робити. Можуть. І насправді просто, мені здається, не вистачає все-таки комунікаційників. Люди, які пояснять, хто такі комунікатори. Люди, які відкривають складні документи. Вони зараз повинні бути всюди, від компаній бізнесових до торгівельних точках, до уряду, особистих піарників бренду. Люди, які візьмуть великий стос документів, закон, напишуть отакий витяг, що повинен зрозуміти, що може громадянин або юридична особа. До чого я веду? Є норми в законодавстві, які можуть повитягувати юристи, де є такі спрощення. Я впевнена для бізнесу, що коли українське про квоти, та вони зараз є, що коли мовлення українською, то є якісь бонуси. І якщо якісно це дослідити і популяризувати, то буде все простіше. Тут моменту немає популяризації таких моментів. Даруйте за тавтологію. А як навчитися слухати один одного? У нас є проблеми, дуже великі проблеми з комунікацією. Як ти вважаєш? Як зробити так, щоб влада навчилася слухати ініціативи громадські? Що ми повинні для цього робити? Це таке глибоке питання. Я над цим задумувалася, працюючи, коли було важко домовитися навіть з колегою, коли сидиш в кабінеті, наприклад. Це питання ідентичності, генетичності, це амбіційності питання. З тих самих комунікацій. Кожен і політик, депутат, коли він щось зробив, я нікого не критикую просто. Це така порада, хочуть слухати, хочете ні, просто, як я відчуваю. Повинен щось зробивши, класне, наприклад, подав борщ ЮНЕСКО, повинен вийти і сказати, це зробила Україна, не я особисто, не хтось, це зробила Україна. Так? Підписавши якусь угоду, це зробила Україна. А як тот, хто дійсно зробив, як він себе буде почувати? Дивись, тут буду все на своєму прикладі. Я багато ініціювала в міністерстві як ініціатор, там, зйомку фільму «Дякую», «Смачного», але тому що я розуміла цей момент і була паралельно, крім радника, ще й комунікаційником, прес-секретарем, бо у нас було дуже мало людей, 20 людей, які забезпечували всю роботу міністерства, це ніщо по кількості людей. Але по результату це було вагомо. Зараз всі це розуміють. Я розуміла, що я зробила цей проект, я можу написати, що радник, яка впровадила, але казала, що міністерство всюди писала, переступала через те. Да, це погано для власного бренду, тому що потім люди розуміють це, що популяризуючи більше себе, це ти прокладаєш місток десь в якесь крісло, або десь якийсь, не знаю, в свій бізнес, чи ще куди, в кожну свої амбіції. Я тоді, розуміючи, для себе просто як для людини обрала цінністю трошечки скошувати ці амбіції, десь трошечки лишати, але скошувати максимально для держави, тому що держава Україна – це вже значно більший бренд, ніж хто така взагалі Марина Суботюк, грубо кажучи. Коли це буде казати «Україна зняла фільм «Дякую», який показує традиції, цінності і туристичні моменти України, то це візьмуть набагато більше медіа. Перекласти англійською мовою, розіслати у ЗМІ з офіційного джерела. Це візьме набагато більше в світі видань, ніж написати, що Марина Суботюк ініціювала. Хто це? Але я можу прокоментувати. Прокоментувала радник з питань комунікацій. І так треба розуміти, що працюємо на імідж держави, можемо прокоментувати, все повернеться. Мені те, що я
трошечки скошувала. Я зараз ні в якому не політичному кріслі, але я експерт, я приходжу, мої знання потрібні, мене просять, мене кличуть як комунікаційника, і я реалізувалася. Тому треба просто усвідомити, але це ідентичний момент. У нас є генетично таке всіх є. я Ну, хочу. є. Да. Тому що держава дуже молода, і всім Так. хочеться реалізувати себе, тому таке є. Диви, перший крок, що ти мене запросила, я про це сказала, це вже щось. Ну і треба робити, у нас у кримських татар так кажуть, во ім'я батьківщини, во ім'я Крим. Вот так. Як вот так. гарно. Да, во ім'я у нас є Ватаниччина, у нас є таке во ім'я батьківщини. Робимо во ім'я батьківщини, і тому деякі справи ми робимо, ну так, волонтерським рухом, ми робимо во ім'я Криму, во ім'я... Це дуже правильно, це так красиво, але я тут зазначу ще один момент. Є випадки ситуації, коли ти цю справу зробиш, наприклад, в такий, знову, давай буду брати кейс, за який я відповідаю, борщ. Що коли навіть Україна подала борщ, то іноземні ЗМІ дзвонять і питають, а хто це? Треба робити так справу, щоб спитали, хто це зробив. Таку справу, щоб розшукувати. Це ж набагато цікавіше. Тому що часто люди ж всі розуміють теж, коли я це зробив, ну це фальство і фастовство, воно відбиває охоту навіть взяти, подійти до тебе коментар. А коли ти зробив захід, я була організатором заходу, мене шукали ЗМІ, покажіть нам організатора. І це так цінно, це набагато для людини, ну якщо виправдати, комфортніше, коли тебе шукають, коли хочуть знати автора. І особистісний, але в питаннях от культури, як співак, перемога для України. Там, наприклад, Джамала взяла для Євробачення, Руслана теж взяла з Євробачення перемогу для України. Тут спрацював паралельно бренд людина, бо як виконавець, як харизма, який подає, і перемога для держави. Тут хороший баланс в культурі. Коли в політиці має бути перевага десь на 70% все зробила Україна, тому що ти прийшов, підписав присягу про служіння державі, і ти вже повинен своє ім'я віддавати державі. Коли ти власний бренд, будуєш власний бізнес, то ти можеш продавати своє ім'я, тому що ти його сам заробив. А держава тобі може допомагати. Тут уже навпаки 30% державі, що ти українець, ти це зробив, 70% тобі. Такий поділ. А що ти порадиш тим людям? Є такі люди, в них є багато ідей. Коли вони починають стикатися з владою, вони стикаються з бюрократією і зупиняються. Все, вони почали щось робити, і більше все, бюрократична система, я не можу, я більше не можу, я зупиняюся. Це ще й настрій. Що ти, всю бюрократію, вся держава – це люди. Що я бачу в кабінетах державних? Перевтому. Іноді нехотіння нічого робити через те, що обрав не те, що хотів. Просто відсидіти і піти. Недостатньо мотивації і тому подібне. Це питання вже управління людей, які є, і держсекретарями, зокрема, керівниками, мотивувати правильно свій професійний склад, підбирати правильно кадри, які горять тим, що роблять. Людина, яка на своєму місці і робить те, що любить, от HR-ники, директора кадрів, відділу кадрів, це ті люди, які можуть підібрати хороший професійний склад, людей, які повинні бути на своєму місці. Коли людина є така, як я, творча, ініціативна і розуміє бюрократичні моменти, але якщо мене тільки закрити в кабінеті і я перестану розвиватися, я буду відсиджувати і йти додому. Було б навіть таких пару моментів до цієї роботи, що мене десь обрізали, не давали мені зробити ініціативу. Я могла б півдня просидіти, бо я просто думала, Боже, як? Я хочу зробити добру справу, мені не дають. І це власний душевний, емоційний момент мене не рухав далі. А є люди, яким просто дай стосу паперів, і їм так цікаво, вони будуть сидіти, це виглядати. Кожен повинен займатися своєю роботою. У нас в Україні є така тенденція сучасної України за роки незалежності, що всі батьки, виховуючи дітей, з самого малку, вони хочуть, щоб вони були або юристами, або економістами. А хлопчинка чи дівчинка любить готувати,
вишивати, співати. Ти кажуть, почіпакай своїми талантами, танцювати ти любиш. Іди на юриста, економіста, гроші будеш гарні заробляти, а що я тебе буду тягнути? У мене грошей немає стільки там чи ще що. А ця дитина, ти їй дай можливість навчитися вокалу, дорости її, вона заробить стільки грошей тим, що вона любить, вона буде цим горіти. Або дай їй економічну, що вона буде, Боже, як мені це здати? У мене така сама була ситуація до того моменту, як ми з тобою почали здобувати другу вищу освіту в Київському інституті міжнародних відносин на міжнародну комунікацію. Це те, що мені по душі. У мене було 2 вищих освіти до цього, землепорядник і картограф, теж університету Шевченка. Де я, як відмінниця, я його просто ходила, бо мені треба було, і ставила галочки, і приходила, казала, мам, я зробила, бо ви ж просили, щоб я здобула професію, яку я заробляла. Ну, так і є, в родинах є. А потім я віддала ці дипломи. В цьому ж сільському господарстві я пішла все одно в відділ комунікацій і зрозуміла, що це моє, пішла перевчилася. От зразу треба у своїх дітей талант бачити. Тобто є брак кадрів? Браку немає, є неправильна профорієнтація. Ну, і як похідна є брак кадрів через те, що деколи люди не на своєму місці. Як зробити так, питання було, щоб не втратити ініціативу, треба починати з парти, правильно профорієнтовувати дітей, бачити в них їхні можливості. Хтось може вчити англійську, хтось може українську, хтось ще щось, хтось може. І кожного давати загальну базу, вона потрібна, але вже десь в старших класах чітко те, що хоче. Хоче спорт, хай йде більше на спорт, хоче там вивчати мови, більше мови. Загальну базу давати освіченості. В Бельгії, здається, 3% людей з вищою освітою в Україні, 79% нещодавно подивилися в Асоціації експертів зі сталого розвитку. Кожен має по 3 дипломи, по 2. А чому, що нам заважає бути успішними? От оці моменти. Установки з дитинства батьків, що вони хочуть як краще і роблять трошки як гірше, вибачте мене, батьки. Просто. А потім далі на якомусь рівні недостатня мотивація через те, що є оця ідентичність українська критикувати. От в нас реально... Може, зараз хтось критикує, що на мене, а хтось знайде в мене людину і точку зору гарну. В радянське виховання, я би так казала, це не пов'язано з ідентичністю. Воно є у всіх, пострадянські суспільства, вони всі такі. Вони всі критикують. І це нам заважає. Оці установки, оця неправильна профорієнтація. І попереднє питання про мотивацію трошки докажу. В кабінетах, щоб, от я, наприклад, громадська організація, як представник сьогодні, я маю проєкт, і піти його подати на грант державний, треба пройти настільки багато бюрократичних процесів. І тут, щоб правильно це не вміння делегувати, це теж треба вчити. Як вміти делегувати? Я можу стати керівником процесу, але мені треба знайти хорошого юриста, хорошого бухгалтера, не робити все самі. Я таке робила, це моя помилка. Потім, коли я знайшла хорошу команду, мені було так легко знайти людину, яка буде працювати з органами державної влади і пройде всю бюрократичну процедуру, тому що вона це вміє, дипломатичність. А якщо ходити самі, то я там згасну завтра, скажу, Боже, а що воно мені треба, це так важко. Але їх теж треба розуміти. Дати правильно всім своє місце, делегувати, потрошечки з освіти починати викорінювати оце з парти, закладати хороші навички у дітей, їх розвивати. Кожному давати профорієнтацію правильно, трошечки перестати критикувати, почати самому робити більш позитивності. Я мрію відкрити Міністерство щастя. Це хай зараз розкритикують всі. Є в країнах, в 3 країнах світу Міністерство щастя, яке побудує політику так, щоб зробить велике дослідження. Це звучить смішно зараз, але колись ви зрозумієте, наскільки це треба. Бо наступна пандемія після ковіду у нас буде депресивна. Люди будуть всі в депресії і, Боже, психологічно, депресія, потрапляти в депресивні такі стани
що вони нічого не захочуть робити. Апатія, депресія, бо війна в країні, бо низька, бо з телебачення багато негативу, яке психологічно нас блокує. І все це дасть те, що наступна пандемія буде депресивний стан після ковіду. Колись зараз смішно, потім відкриєте це інтерв'ю, буде не смішно. А от Міністерство щастя буде досліджувати, що робить людей щасливими. Це Хью Геппо-Дайнський, хто читав це видання, що даки, вони рахуються саме позитивними, щасливими людьми. Дуже цікаво, дуже. А як ти вважаєш, що зараз відбувається в інформаційному просторі? В напрямку культури? В напрямку взагалі. Тобі подобається зараз інформаційний контент? Наприклад, телебачення. Так, я хотіла розділити, тому що телебачення – це один контент, насправді. Інтернет-телебачення – зовсім інший контент. Видання ще інший. У нас окуповані території і війна. Так. Як тебе зараз цей контент? Ми знаємо, що в нас є мовники, крім телеканалу «Дом» і суспільного мовлення, бо воно суспільне, там своя наглядова рада. Всі телеканали, вони приватні. І, звісно, велика редакторська політика, вона лежить на плечах керівництва цих телеканалів. Всім людям треба дуже розуміти, тут питання медіаграмотності дуже велике. Вибирати достовірні джерела, офіційні сайти, звіряти інформацію. Тому що, як правило, кожна політична сила, вона диктує на всіх телеканалах свій контент. На жаль, чому «Дом» зараз ми бачимо, він, на порядку денному нема таких питань. По-перше, він російськомовний. А те, що він російськомовний, я розкажу чому. Це критикують, але насправді це ж «Дом» – це іномовлення. Це і для українського глядача може бути через інтернет-платформи, але він і орієнтований на іномовлення. А діаспора вся в світі, вона, на жаль, не розуміє українську мову, а вона розуміє російську мову. Але треба розуміти зараз, тому що українська треба дублювати ще. Треба дублювати, щоб люди чули. Це теж момент. Давати дещо російською, тут дуже тонка грань. Тут зроблено, я розумію це рішення, чому ми теж колись ТВ був, потім «Дом», переформатація вийшла. Ми дослідили, що люди не будуть взагалі вмикати, якщо не буде зрозумілою мовою. Російська мова в світі, як не є, вона відоміша, вживаніша. І для нас дуже боляча тема. Це наш канал, він завжди в важкому стані, але ми завжди намагаємося щось робити, щоб якось існувати і бути разом з Кримом. Як ти вважаєш, чи є сьогодні ініціативи такі гідні, щоб донести туди голос України? Телеканал «Дом» покликаний мовити на тимчасово окупованій території. Ми з тобою поговорили перед етером, що АТР мав супутникове мовлення. Це дуже сильна була зброя, якщо чесно. М'яко кажучи. І я, якщо мене послухають, керівництво каналу, рекомендую знайти грант на підтримку. Це зараз дуже на часі. Європейські світові організації, при міністерстві, які товаришують з Міністерством закордонних справ, можуть просто подати ініціативу керівництва каналу. Що робити завжди? В інформаційному полі чи є гідні ініціативи? Те, що я сказала, гідна ініціатива для мене – це АТР, і як-не-як «Дом» теж намагається. Молодь і сучасні блогери – мільйонники. Якщо їм українським, яких читають і росіяни, і наші українці тимчасово окупованих територій, повинні бути україноорієнтованими. Треба якраз в міністерствах відповідних зробити так, щоб блогерам, можливо, дати якусь таку програму чи домовитися дуже легко. Там люди з людськими цінностями, щоб вони подавали контент про українські цінності, традиції, заходи і питання легкі, що відбуваються в Україні, щоб доносити. Тому що, Боже, я була за кордоном, вмикнула телебачення.
Ну як так можна годину говорити таке з російських каналів іномовних за кордоном? Ну це тиждень я спеціально послухала. Сам можеш подумати, може дійсно так перевіряти? Ну просто такі маніпуляції. Не можна таким іти грязним шляхом, воно завжди вертається все хороше і погане українцям, і теж так лити бруд, брати приклади і лити. Ні, воно рано чи пізно свідомість проснеться. Треба робити так, щоб бути сильнішими, цікавішими, креативнішими, енергійнішими. Увага там, де енергія. Якщо ми не будемо, прості речі, але геніальні, не будемо принижувати один одного, а об'єднуватися і підтримувати. І всі будуть казати, українці класні, вони такі більш проєвропейські, креативні. Це наша креативність, це наша теж зброя в сфері культури. І будуть тягнутися до нас. Що ж там українців? Але тут не треба не забувати і про заздрість. Теж такий важливий момент. Тому тільки об'єднавча сила, вона збереже нашу цілісність. Ти казала про Міністерство щастя. Так. А давай уявимо, що ти очолюєш Міністерство культури та інформаційної політики України. З яких змін ти почала? О Боже, я привикла... Тих, хто мене трохи ближче знає, всі кажуть, Марина, ти б змогла. Ну, звісно, в мене недостатньо політичної впливовості, тому що я завжди... Піарник – це така людина, яка популяризує або бренд, або державний орган, там, де працювала. Ну, будь-що, тільки не себе, ну, але і себе теж вміє популяризувати, коли треба. Мені більш подобається популяризувати Україну загалом, але якщо б так сталося, зараз у мене нема таких амбіцій. Але якщо будуть, я доросту, підрощу трохи м'язів і буду в силах зробити це. З чого я почала? Та я вже почала. Я вже знаю, насправді, мені нічого не заважає зараз робити це з громадської точки зору. Робити заходи. У мене був захід нещодавний «Характерник». Це про українське козацтво до Дня захисника України. Звісно, я враховувала всі речі. Стратегії популяризації України в світі і внутрішні. Насправді це там дуже багато. І це і Держкіно, і все, що я спостерігаю сильно за роботою, підтримка всіх рівнів. Але мені зараз дуже кайфово від громадської організації, тому що це організація заходів, це моє, я бачу це всередині. А бути в політиці – це написання політик. Це створення, з чого почала. Я зараз почала як громадськість, яка підсилює державні політики, популяризуючи наші ідентичні цінності. Але як політик я почала із написання сильного законодавчого підґрунтя і зробила так, щоб були інспекційні органи, які за цим слідкують. Спрощувала бюрократію, так як це було у нас, щоб просто зайти підписати документ. У нас в Міністерстві інформаційної політики за те, що у нас було мало дуже людей, ми до міністра Юрія Стеця могли підійти кожен спеціаліст, підписати документ не місяць, готувати його, а за один день. У нас осталось 2 хвилини, залишилося 2 хвилини. І моє останнє питання, що для тебе Крим? Ой, я не знаю, як так сталося. Останній мій візит був за рік до анексії. Я проїхала на власному авто в Ялту, заїжджала в Бахчисарай, таке історичне місце. Це моя земля, це територія України. Я спілкуюся з військовими, які із Заходу поїхали на Схід, тому що кажуть, ми не віддамо моєї землі. Я на своєму рівні робила, і скільки можу, роблю все, щоб в популяризації, в позиції, всьому, щоб кримське питання стояло на порядку денному. Такий захід, як Кримська платформа, треба цю ініціативу дуже сильно підтримувати. Я думаю, що Міністерство закордонних справ воно в цьому напрямку працює.
Крим це моя земля. Ну, це територія моєї України. Дуже тобі дякую. Дуже тобі дякую за таку цікаву розмову і за таку щирість, за патріотизм. І бажаю у всіх твоїх проєктах тобі, щоб все було вдало, щоб Дуже все дякую реалізувалося. Дякую тобі. Дуже дякую всім глядачам. До зустрічі. Ну а ми завершуємо нашу програму. Гость нашої сьогоднішньої програми була дослідниця традиції української культури, спеціаліст міжнародних комунікацій Марина Суботюк. Я з вами прощаюсь. До зустрічі в наших наступних програмах. Будьте СТР.